Затримка виплат заробітних плат тепловикам не впливає на роботу підприємства теплопостачання міста Одеси. Не дивлячись на те, що не всім співробітникам виплатили зарплату за грудень і аванс за січень, підприємство працюватиме в штатному режимі. Про це повідомили у теплопостачанні міста Одеси. В той же час є актуальна проблема щодо розподілення доходів між всіма компаніями-учасниками процесу теплопостачання. В розпорядженні комунального підприємства залишається лише 8% коштів, які сплачують користувачі послуги. Цих грошей не вистачає на заробітну плату, кажуть тепловики. Фонд заработной платы за декабрь по нашему предприятию составляет 24 миллиона гривен. При этом по состоянию на конец недели мы получили свое распоряжение за счет распределения со специальных счетов 8,4 миллиона гривен. Заробітну плату працівникам обіцяють почати виплачувати вже у четвер. Перші в черзі – співробітники, які знаходяться в тяжкому соціальному і матеріальному становищі. Зазначимо, що раніше з'явилася інформація про те, що тепловики збираються протестувати і не виходити на роботу. Нагадаю, з 2015 року підприємство отримало понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень допомоги з міської казни через скрутне фінансове становище, яке роками не покращується. Наприкінці 2018-го теплопостачання подало заявку до відповідальної за тарифи Нацкомісії із пропозицією підняти одеситам ціни на тепло на 72%.